Зранку 25 травня фахівці комунального підприємства «Прилуки тепловодопостачання» працюють над заміною насосного обладнання для відкачування відходів. Планові роботи здійснюються на глибині 10 метрів у каналізаційно-насосній станції по вулиці Білецького Носенка. Був замінений насос, який боїться затоплення, як ви можете зараз спостерігати, такий самий знаходився. Буде замінений насос, поставлений такого образця, який не боїться підтоплення. І в майбутньому цю каналізаційну станцію можна буде перевести у безаварійний режим роботи. Заміна старих насосів на сучасні стійкі до підтоплень дасть можливість для нового механізованого режиму роботи. Ці насоси вже нового йдуть образця. І на даний час у нас тут дежурить 5 людей, дежурять позмінно. Якщо у нас насос не буде боятися підтоплення, то ми зможемо людський фактор виключити, і у нас все буде автоматизовано, буде на сигналізації. Якщо щось трапляється, приїжджає аварійна бригада, усуває всі недоліки і неполадки, і в цьому проходить робота. Тобто людина в цьому не задіяна. Для роботи каналізаційно-насосної станції по вулиці Білецького Носенка функціонує 3 насоси. З них на нові наразі замінено 2. Насос замінюється на більш якісний, на більш потужніший. Потужність буде складати 350 метрів кубічних, висотою 37 метрів і потужність 55 кВт. За відповідними параметрами буде замінено і третій насос у каналізаційно-насосній станції. Встановлення відбудеться згідно робочого плану комунального підприємства «Прилуки тепловодопостачання».